Майстер-клас із сплетіння відбувся сьогодні у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Його організувала обласна наукова бібліотека до Всесвітнього дня в'язання на публіці. Свято в'язання має вже досить багато прихильників. Воно рахується Всесвітнім день в'язання і святкується що кожну другу суботу червня. Родзинка цього свята в тому і заключається, що на цей майстер-клас можуть прийти або спробувати як і професіонали, так і прості пересічені перехожі, люди, які відпочивають в сквері, долучитися до цього дійства. Для участі у майстер-класі з в'язання, який проходить у Хмельницькому втретє, запросили місцевих майстринь. Вони демонструватимуть основи в'язання крючком і шпицями. Ольга Василюк – майстриня з Хмельницького. В'яже з дитинства і називає це своїм хобі. Колись не було телебачення, не було Фейсбука, не було мобільних телефонів. І що було робити? Або в'язати, або читати. То читали і в'язали, так і навчились. Неможливо жити без в'язання. Початок – це набір петель. І перші ряди – лицьова, ізнаночна, накид. Ну, таке, техніка, просто техніка, відпрацьовка техніки. Стати учасниками майстер-класу запросили учнів шкіл, які зараз перебувають у таборах. Долучитися могли і перехожі. Я сьогодні вирішила прогулятися з дитиною, і ми побачили ці майстер-класи, вони мене зацікавили, я підійшла. І, мабуть, думаю, що ми підійдемо і зробимо хоч пару салфеточок сьогодні. Я навіть сама собі зв'язала кофточку, я вмію тільки спицями, крючком ще не вмію, але можна пройти тут майстер-клас, я думаю, і навчать. Майстер-клас із в'язання обласна наукова бібліотека влаштувала у рамках літнього читального залу, який що вівторка і що четверга діє у цьому сквері. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини, Поділля Центр.